Я Бобович Фаїна Терентьєвна, 42-го року. Ці лижки ще робив наш дідусь. І от переходять вони обрали, ну, моя мама була, потім ко мені перейшла. Що я тісто розмішую, і блини пеку. Це називається дужик. Перший день Великого посту ми пекли дужики. Так пекла моя мати. Ми всім пекемо дужики, всім дітям роздаємо, самі кушаємо. Я пол-літра води, стаканчик сахару і немножко соди. А тоді поклали тісто на сковородку, зробили сіточку, спечеться, помажемо медом. Як моя мама говорила, як лучше буду дужика в попіл макати, як на собі шоклю перенести.